Центральний район ясла-садок номер 110. Це один із найстаріших дошкільних навчальних закладів. Йому майже півсторіччя. І за весь час будівлю жодного разу капітально не ремонтували. Після реконструкції тут багато що зміниться, ділиться завідувачка Ганна Гонтарєва. Спасибо большое Сергею Васильевичу, потому что он помог с державным финансированием. И на эти деньги будет приобретено оборудование для харчоблока. Будет современное оборудование, которое будет, пища будет уже более насыщенная, паровая, более полезная. Также будет куплено сенсорное оборудование. Раніше дитсадок відвідували 185 дітей. Після відкриття зможуть прийняти понад 200 вихованців. Реконструкцію дошкільного закладу «Світлячок» планують завершити у березні. Первая задача – это получение денег для Мариуполя, для инвестиций в развитие города. Это 20 миллионов гривен, из которых 10 будет потрачено вот здесь, на этом капитальном ремонте 110-го садика. И 15-я школа. Эта задача решена. Вторая задача – это в срок их использовать. Аби почути враження від поїздки вокального колективу на фестиваль, народний депутат України Сергій Магера завітав у гості й до міського центру позашкільної роботи. Єлизавета співає у гуртку «Старкідс» вже 6 років. Ділиться, за цей час виступала в різних містах України, а нещодавно побувала в Києві. Этот конкурс называется «За Украину и в сердце». Я очень обрадовалась, когда мы получили первое место, потому что, если честно, я думала, что мы получим меньше места. Было страшно, потому что было очень много коллективов сильных. Даже были коллективы с Евровидения, которые победили, но мы справились. А ось керівник цього гуртка розповідає, за роки існування групи діти брали участь в різноманітних міжнародних конкурсах. Зокрема, вибороли нагороди у Львові. А ось останню поїздку до Києва підтримав народний депутат України Сергій Магера. Благодаря народному депутату Сергею Васильевичу Магере мы смогли поехать в Киев, потому что он помог нам финансово, оплатил дорогу деткам, но это очень многое что-то значит. И детки вот с гордостью выступили и пронесли имя нашего города. Наши дети лучшие. И здорово, когда они это показывают, демонстрируя, что Мариуполь в Украине – это лучший тоже город. Я рад за них, за то, что они стали победителями. Я благодарен преподавательскому составу, детям так вообще молодцы. За перемогу у конкурсі народний депутат України і батьківський комітет вручили дітям солодкі та приємні подарунки. Карина Телепіна, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».